На полігоні 199-го навчального центру десантно-штурмових військ провели навчання військових підрозділів 95-ї десантно-штурмової бригади із ведення бою при захопленні рубежу противника. Тренування приурочили до Дня десантника. Подробиці далі у сюжеті. За легендою, військові повинні захопити стратегічний рубіж. Спочатку важким літаком скидають техніку, після чого десантуються бійці. В цей час наземні війська вогнем підтримує штурмова авіація. Ми десантувалися на ділянку, там був ворог, ми його подавляли, потім поїхала техніка і почали рухатись вперед. Основна мета завдань – захопити територію противника. Між десантниками та умовним ворогом зав'язується бій. На позиції висувається бронетехніка. Також військових підтримує артилерія. Наступ по схемі вночі, то ми підсвічували світлом, тобто випускали відсюди з гаубиць снаряди світ і підсвічували, щоб наші там бачили, куди приземлятися, куди стріляти і подовжити дії. Є така поговорка: під артилериста береже кров піхоти. Так же само піхота без артилерії нікуди не піде. Вони як одне ціле, ми повинні допомагати один одному. І вони без нас нікуди, і ми без них нікуди. Моє завдання було дійти до цієї висоти, уразити всі цілі, тобто умовного противника, з чим ми справилися, так знаю. Етап практичних дій в ході бригади тактичного навчання 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, в ході яких підрозділи бригади засобами посилення виконували завдання по випередженню противника в захопленні вигідного рубежу. В ході висування до зазначеного рубежу було продемонстровано форсування водної перешкоди з використанням сили засобів оперативного забезпечення, випуску парашутного десанту, особливо десантування парашутним способом особового складу і військової техніки. Результати навчання засвідчили готовність військ до виконання завдань оборони держави будь-якої складності. Задоволений рівнем взаємодії, який продемонстрували всі учасники цих маневрів. І наступного року будуть продовжені роботи з укомплектування підрозділів десантно-штурмових військ бронетранспортерами, не тільки трійками, і четверками, і найкращими зразками іноземними, вантажними та спеціальними автомобілями, командно-штабними машинами «Світязь», протитанковими ракетними комплексами. Триває в тому числі і «Джавелін». Сергій Окішев, Дмитро Поліщук. Події.